Всем привет! Это «Хроники войны» с Татьяной Поповой. И сегодня мы опять находимся в Институте судебных экспертиз. Мы поговорим с экспертами о западных компонентах в российских шахедах. Подписывайтесь, ставьте лайки, распространяйте ссылки на это видео в ваших соцсетях и группах. В институте появилась новая экспозиция. Это дополнительная часть, которую раньше мы не снимали. Здесь вот ракета Х-55 и достаточно много различных противотанковых мин, гранатометов, какие-то куски ракет и, конечно же, шахиды. Теперь эти шахиды исследованы более детально, и мы поговорим с экспертом, собственно, о том, какие конкретно и где находятся компоненты западного производства в шахеде. Шахед – барражирующий боеприпас иранского производства, впервые представленный в 2020 году. Дальность полета 2000 км, по другим данным 1000. Данный БПЛА широко используется во время российского вторжения в Украину под названием «Герань-2». Летает такой беспилотник на высоте от 60 до 4000 метров с крейсерской скоростью около 170 км в час. У БПЛА двухтактный двигатель МАДО МД-550, клон немецкого авиадвигателя «Лимбах», мощностью 50 лошадиных сил или 37 кВт. Поэтому мопедный звук ударного дрона слышно за километры. Иран производит эти БПЛА для массового применения по одной или группе целей. Шахед-136 имеет треугольное крыло и построен по схеме «Бесхвостка». Беспилотник имеет общую длину около 3 метров и размах крыльев чуть более 2 метров. Вес около 200 кг. Вес боевой части 40-50 кг. При производстве дрона используется доступная гражданская электроника. Находится по сигналам GPS ГЛОНАСС. Однако разборка сбитых дронов показала, что Шахед-136 также имеет простую инерциальную систему навигации, поэтому даже при успешной работе РЭП может продолжать двигаться к цели с приемлемой точностью. Изначально БПЛА использовались в сентябре 2022 года и были нацелены на объекты на поле боя в Харьковской области во время успешного украинского контрнаступления. Позднее БПЛА использовались для нанесения ударов по энергетическим объектам, гражданской инфраструктуре Украины, а также по жилым районам, которые привели к жертвам среди мирного населения. Военные эксперты отмечают, что большинство шахедов сбиваются украинскими истребителями, ЗРК, ПЗРК и огнем зенитной артиллерии. К началу февраля 2023 года, по данным ВВС Украины, было сбито более 540 беспилотников. Шахедов на территории института достаточно много. Их кусков, их много запускают, более 1000 уже запущены по Украине. Поэтому шахеди здесь наиболее изучены. Доброго дня. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Представтесь, будь ласка. Головний судовий експерт Київського науково-дослідницького інституту судової експертизи. Я так розумію, ви можете розказати про західні запчастини в дронах Шахед-Герань, те, що називається. Так, наші дослідження, які ми вже проводимо на протязі тривалого часу, дають нам право розказувати вже про устрій цієї птички. Значить, на ній в ході дослідження ми виявили комплектуючі більше, ніж 36 країн. Насамперед це Америка, Європа, Японія. При цьому в залежності від наявності їх у іранських компаній, які їх виробляють, ці комплектуючі міняються. Тобто основними складовими частинами вони представлені на цьому столі. А от що це за схема, якщо можна пояснити? Значить, на основі наших досліджень ми зробили комплектуючу схему. Тобто ми розкидали всі складові по тим місцям, де вони встановлені у шахедах 136. І що це за... Такого аналога ще не було, це буквально недавно закінчили, бо користувалися дуже якісними схемами, зроблені за допомогою Photoshop. Зараз це вже все розложено по полочкам, зроблена
функціональна схема. Тобто зараз ми повністю представляємо, як це працює і де що знаходиться. Завдяки нашим Збройним силам нам досталися зразки практично неушкоджені. Тепер завдяки цим нароботкам ми можемо будь-який шахет розбирати по складовим від маленьких деталей, комплектуючих і так далі. Розкажіть, будь ласка, що це за комплектуючі тепер? Ну, тут основні комплектуючими, які являються, по суті, це бортова електрична схема шахеда. Значить, з'єднані вони проводами, зроблені по дуже технологічній формі. Основна маса штекерів – це американського виробництва. На них є маркування фірм, дата виготовлення. Це американські фірми? Так, в основному це американські фірми. Значить, ці штекера використовуються у космічній і авіаційній промисловості. А які дати виготовлення там? Які роки це? Ну, ось на цьому ми можемо побачити 21 рік, 11 місяць. На цьому Дати вам... руку не брав. От, тримайте. Те ж саме. 21 рік, так? Да. Довоєнні ще. Да, тут в основному 21-22. Тобто закупка, напевно, була зроблена ще до початку війни в Україні. Одночасно тут є і російські, точніше не російські, а радянські ще. Десь вони знайшли собі закупку. Склади якийсь знайшов. Ну, закупка, бо це теж роз'єми, не дуже прості роз'єми, вони робилися по заказу ракетобудівної промисловості. Про це свідчать відмітки ОТК, ну і ще ряд відміток. А які ще західні є? Йдемо далі. Акумуляторна батарея. Японці. По цій табличці можна з'ясувати, в якому році вона була вироблена. Це вироблення не пізніше 1-23 року. Тобто нова вже, після початку війни? Ну, виходить так. Окей, що ще? Це блок управління польотами. Значить, так називаємо мозги. Ексклюзивно для вас. Ось це його складові. Ага. І хто виробник? Виробники тут всі, хто завгодно. От американська. Ага. Є швейцарські, є Гонконг. Тут все зобрано з усього світу. Скажіть, а це технології подвійного призначення? Чи це все-таки Безумовно. Всі ці комплектуючі, вони не подвійного призначення. Для військових цілей тут безумовно використовується планер і безумовно використовується бойова частина. Все інше воно використовується в авіабудівній промисловості, особливо от квадрокоптери, дрони і легкомоторні самольоти. Скажіть, будь ласка, в принципі навіть ця торгівля деталями подвійного призначення, вона чи зараз дозволена, чи ні? Ну, не моя компетенція. Ага, зрозуміло. Окей, давайте далі по деталях. Значить, далі що у нас? Ну, це блок управління польотів, запчастини від якого я вам показав. Блок розподілу живлення. А це чиє виробництво? Теж складові будуть які завгодно. От, кстати, деталь Харківського заводу. Ага.
Та мені казали, що одного харківського заводу є. Ну, як правило... А ще 12-го року закупівля, мені казали. Сказати трудно, тому що помилково дуже деякі люди номер партії розшифровують як дату виготовлення. А відповісти, коли це реле було виготовлено, можна тільки на заводі, піднявши номер партії. Зрозуміло. Антенна. До останнього часу попадали антени з клеймом канадських фірм. На останніх зразках клейма немає, напевно, щось поміняли. Інерційний блок управління польотом, який регулює швидкість, висоту. Теж дуже багато складових з усього світу. Блок виміру швидкості. Скоріше, що він виготовляється одною із західних компаній, якою, на жаль, сказати не може, це зараз тайне слідство. Блок управління. Тут з усього міра тумблери китайські, штекера американські, начинка є Швейцарія і кого там тільки нема. Комутатор двигателя теж, напевно, виробляється одною із компаній. Внутрі стоїть радянське реле. Виправляч. Отут попадалися деталі перського російського заводу. Сервоприводи американські. Зараз виглядає як новий дуже. Так. Зараз попадається ще іншого виробника, але ще ми їх не досліджували, точно сказати не можемо. Ну і транссівер теж передавач, який напічканий електронікою, який забезпечують приход. Вона також не російська. Це, скоріше всього, ні, тут вона складова, скоріше, що його десь робили за кордоном, в повному зборі. Бо подібні застосовуються в легкомоторних самолітах. Ага. Так, а це що тут прям навіть щось? А це я вже показував, це інший екземпляр Волболіччя. Окей. Який зараз знаходиться на дослідженні. Зрозуміло. А зараз з тим, що в Росії починають виробляти вже на заводі ці шахіди, чи міняється якось комплектуючі складові? Діло в тому, що ми поки що бачили тільки так, в якості інформації нам давали фотографії. Ще об'єкти на дослідження не приходили, тому знаємо, що там трошки інші комплектуючі на двигуні. Скоріше двигун іранського производства такий. І скоріше його прислали в зборі. І інші матеріали планера. А можемо підійти до мотору, там де ірландські ці карбюратори? Такого у нас немає. Ну, я знаю, просто це ті ж самі, що показували, да, тільки іншого виробництва. На 100% ми не можемо казати, що це іранські. Ірландські. От коли до нас просто давайте подивимося на мотор і на карбюратор. Коли до нас прийде зразок, і ми на ньому побачимо маркування і перевіримо це через павутину, тут бачите, маркування затерте. Ага, затерте, зрозуміло. По зовнішньому вигляду схожі. І їх 4, да, карбюратори? Так, 4 карбюратори. 1, 2, 3, 4. А що тут взагалі іранське? Ну, ми знаємо точно, що це іранський двигун, бо вони його засвітили ще в 2014 році на виставці в Тегерані. Є достатньо матеріалу з цієї виставки, які його повністю ідентифікують. Із маркувань, ось на насвічниках є клеймо фірми МАДО. І отут внутрі є ще зборочний номер з номером і теж клеймом МАДО. В той же час, як сервопривод, це оцей точно американський, свічі Toshiba японські,
Можемо ще підійти до самої герані. Так. Мені колись сказали, що по номерах можна здогадатися, що яка вже це, який шахід по рахунку запущений на Україну. Це правда? Напевно, ну це як, доказів цьому немає. Ну, якщо розуміти, що М770 це маркування чисто російське, а я якось не думаю, що вони запускають їх по своїм. Тому, напевно, всі ці вони летять сюди. І є у вас ще я зніму, да? 529. 529, соточні були, 200 були. Скоріше вони використовують їх тільки проти нас. Ще щось хочете додати по шахедах і по західних комплектуючих? Все, що він А сказав. який відсоток західних комплектуючих взагалі з усіх? Ну, це ніхто не рахував. Ну, по суті, я ж кажу, він весь із західних комплектуючих. А з яких західних країн найбільша кількість комплектуючих? Найбільше американських і європейських країн. Є Німеччина, є Японія, є Китай. Тут з усього миру, де що вони змогли дістати, то вони і ставлять. І вони з періодом міняють ці запчастини в залежності опять-таки від наявності. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Будь ласка. Вот и все на сегодня. Это были «Хроники войны» с Татьяной Поповой. Мы говорили сегодня с экспертом о западных компонентах в российских дронах «Шахед» иранского производства. Подписывайтесь, ставьте лайки, распространяйте ссылки на это видео в ваших соцсетях и группах. Увидимся завтра.